В Івано-Франківському господарському суді триває справа щодо законності ухвалення рішення про виселення приватної медичної лабораторії «Прімамед» з території центральної міської лікарні. Позивач, керівник медичного центру, що понад 20 років орендує приміщення лікарні, вважає, що рішення про виселення ухвалене з порушеннями, які були допущені ще за міської ради попереднього скликання. Певні особи, які були засідані комісії як дирекція органі, прийняли своє рішення, а на виконавчий комітет не винесли, цим самим порушили положення по виконавчому комітету, положення по комісії, яка регулює питання оренди і приймає рішення. І це порушення лягло в основу наступних дій, які були стосовно «Прімамед». Відповідач – сторона міськвиконкому. Третя сторона представляє центральну міську лікарню, звідки намагаються виселити «Прімамед». На цьому засіданні суддя майже одразу після початку оголосила перерву на вимогу сторін, щоб ознайомитися з новими документами у справі. Прошу записати дату судового засідання. 14.06.17 року, 15 годин. Ми спробували запитати позицію сторони від центральної міської лікарні. Вже буде рішення, тоді ми обговоримо реальне існуюче судове рішення і поспілкуємося предметно, а не абстрактно. Просто коментувати судове рішення немає змісту. Не стала коментувати ситуацію і ця представниця департаменту правової політики виконкому міської ради. Перепрошую, можна ваш коментар? Позов про виселення лабораторії необґрунтований, вважає представник департаменту житлово-комунальних ресурсів. Позов є необґрунтований і не підлягає до задоволення. Це довго описувати, тому що дана справа вже вирішена по суті, і суди при попередньому розгляді даної справи зобов'язали «Прімамед» звільнити безпідставно займані приміщення, а підставою для їх зайняття було договір оренди. Тобто, фактично, вони вже визнали, що договір є припинений. Поки розгляд цієї справи триває, спливає час. За іншим рішенням суду, власник приватної лабораторії зобов'язаний звільнити приміщення центральної міської лікарні до 30 червня.